И мы возвращаемся в эфир не одни, а с гостем, который расскажет о самом старом, о масштабнейшем фестивале, который состоится у нас в городе. И мы только что могли видеть социальный ролик. Это фестиваль «Червонорута». Мирослав Мельник, исполнительный директор Всеукраинского фестиваля современной песни и популярной музыки «Червонорута», сегодня у нас в гостях. Доброе Мирослав, утро. Доброе утро вам. Вітаю вас. Ну що ж, скажу, що цей фестиваль, він найдавніший в Україні, йому 28 років. Перший фестиваль відбувся в 89-му році, давно, це ще був Радянський Союз. І відзначився він чим? Ну, великими подіями. Це не формат, фактично. Все те, що не було на телеканалах радіостанції, раптом вилізло на поверхню. Брати Гадюкіни, ВВ, Андрій Миколайчук, бардівська пісня, забороненими текстами, все це вийшло вперед і фактично заполонило всі ефіри. І в 90-х роках «Червонорута» почала формувати нову українську музику, індустрію, яка є і досі. Фактично 90% всіх зірок української естради – це є вихідці з «Червоної рути». А не боялись тоді ламати стереотипи? Не боялись того, що система дасть ответ? Система не знала про те, що ми це приготуємо такий подарунок, тому що насправді думали, що це будуть пісні про рушники, про кохання, які теж потрібні, про ялинки. Але насправді там було зовсім інше. І досі, якщо ви знаєте, ті гурти, які зараз вже на ринку є і виступають, концертують, вони тримають марку «Червоної рути». Зараз нагода дуже важлива і добре, що я вас тут на телебаченні, на ефірі. Сьогодні ключовий такий історичний день. Сьогодні відбудеться зустріч дирекції фестивалю з міським головою Маріуполя Вадимом Боченком і директором департаменту культури Оксаною Грінько. Готується розпорядження про підготовку і проведення Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики в Маріуполі. Почему именно Мариуполь и самый старый фестиваль Украины? Как вот все это объединилось, и мы стали, станем после сегодняшнего подписания счастливчиками и послушаем многих талантливых артистов, возможно, будущих звезд украинской эстрады? Фестиваль непростий. Его завдання не тільки, як слово «фестиваль». Він має декілька значень важливих для суспільства. По-перше, він є виховним. Він формує єдиний український простір, ідеологію, він виховує молодь і здійснює постійний пошук невідомих виконавців. Постійно шерстить по Україні, а це відбіркові конкурси, які проходять в усіх обласних центрах України. І ці конкурси йдуть майже цілий рік. От у 2016 році ми готувалися до Маріупольського фестивалю. Цілий рік проводили конкурси в 24 обласних центрах, і там взяли участь майже 5 тисяч конкурсантів. Ого. З них 350 найкращих, найсильніших відібрані для участі тут в Маріуполі. От. Тому фестиваль, крім того, він ще є некомерційний, тому що участь у всіх конкурсах і у всіх заходах фестивалю безкоштовна. Цим він відрізняється від інших фестивалів. Тому, бачите, функціонально він досить ширше, ніж просто фестиваль. Вже те, що відбудеться тут, безумовно, це буде подія, тому що Маріуполь на якийсь час, на 5 днів, стане, ну, фактично епіцентром масової музики в Україні. Все те, що ми зібрали, найкраще буде тут. І ми з вами станемо свідками народження нових зірок для української масової музики. Це 6 основних жанрів масової музики, які є в «Червоній руті». Я їх назву. Популярна музика, так, як один з таких відомих жанрів і ключових. Це хіп-хоп-культура, сучасна танцювальна музика, жанр. Так. Це жанр акустичної музики, в тому числі співана поезія, бардівська пісня, солісти акустичної музики. Далі, звичайно ж, основоположний жанр «Червоної рути» – рок-музика. Далі йде за рок-музикою експериментальна музика, яка теж надзвичайно цікава і ультра-цікава, і фольклор. Оці 6 жанрів, які є фактично на ринку українському музичному зараз найбільш відомі, які задають тон для України. Посетять ли фестиваль в Маріуполі якісь відомі артисти? Можна вже об этом говорити?
Ну, якщо у нас майже 90% від «Червоної рути» артистів вийшли на поверхню і є зірками, то, звичайно ж, ми ведемо з ними переговори. Дуже важливо, щоб цей графік їхніх концертних виступів, які у них є замовлення наперед, так, щоб ми могли з нього вилучити для нашого фестивалю тут, в «Червоної рути», щоб вони могли приїхати. Хто ж є з переможців «Червоної рути»? Ну, я назву це, якщо йдеться мова про співаків, Руслана, Пономарьов Олександр, Віктор Павлік, Альоша, так, це Іларія, Еріка. Тобто їх я можу багато називати, і ми з ними постійно на зв'язку. Думаю, що декілька з них приїде сюди для того, щоб ну, для публіки маріупольської, для нас поспівати нові пісні. Ті, які ще вони не виконували ще ніде, вперше. І разом з ними, звичайно ж, будуть виступати і нові виконавці, яких ми відкриємо тут. Адже ж колись оці, що я назвав зірки, вони колись були невідомі. Я пам'ятаю, коли в 2000 році я був на відбірковому конкурсі в Запоріжжі, і там виступала конкурсантка Олена Кучер. І вона приїхала потім в Київ, і займалася у нас в школі майстерні безкоштовно, готувалася так, потім мала виступи, а потім вона стала Альошею. Розумієте? І так я можу багато називати, як це було. Фестиваль бере на себе ризик відкриття нових зірок. І тому йому складно завжди фінансування. Тому що будь-який спонсор, виробник завжди каже, а хто у вас буде на фестивалі? От, якщо у вас хтось буде відомий, я гроші дам. Якщо ж у вас той, кого я не знаю, ну, ізвініть, ми почекаємо, поки вони стануть відомі. Зв'язок нет, нет, так, монет. В цьому відношенні я би сказав, що от, дуже важлива функція держави, можливо, влади, так, ну, зокрема, маріупольської влади. Якщо мер міста розуміє, так, що це дуже важливо, от, і проявляє далекоглядність, так, він бачить, от, що воно дуже важливо для міста, для України, що разом з тим проведення великого заходу, так, Дня міста, от, і залучення сюди виконавців, от, які є перспективними, і потім відкриття нових зірок, це є також відкриття фактичної Маріуполя для України. Тому що насправді ми бачимо, що бракує все-таки інформаційного простору, який би розповідав про місто. От. Більше інформації йшло до цього часу про якісь негативні проблеми, там, ще вирішення, це теж потрібно. Але про життя, як воно тут відбувається, так? Що тут є чудове море, так? Є гарні парки, є багато залів гарних, так? Де проводяться концерти, де люди гуляють з дітьми, відпочивають, так? Радуються життю. Оце потрібно дійсно показувати всім, розповідати, для того, щоб вся Україна приїжджала сюди. З точки зору, як туристи, чи глядачі різних заходів. Це дуже важливо для нас. Тому «Червона рута» функціонально, так, ми думаємо, що вона зробить свій внесок для Маріуполя і для України. Давайте поговоримо об околофестивальних мероприятиях. Сказано, що будуть організовані виставки, фотовиставки, будуть проводитися круглі столи прес-конференції, начинає тусовка ожидається. Розкажіть чуточку об этом подробніше, давайте приоткроємо занавес. Добре, добре. Ну, перше, хотів наголосити, що от у нас планувався сам фестиваль з 13 по 17 вересня, так? Зараз же ж, оскільки ми знаємо, що День міста планується саме 10 вересня, так, то ми тоді пристосовуємо вже дати проведення фестивалю, так, під вимоги які, часу, які зараз є. Тому сам фестиваль з сьогоднішнього дня ми вже зараз змінимо інформацію і дамо, що він відбудеться з 6 по 10 вересня. От також ролик у нас ще був поки так вчорашній, але вже з сьогоднішнього дня ми постараємося цей ролик замінити, поставити нові дати. От, власне, 6 по 10 вересня відбудуться всі ці цікаві заходи. Як я казав, конкурсна програма в шести жанрах. Там будуть задіяні зали драмтеатру, палацу металургів, палацу культури молодіжний і інші. І крім конкурсної програми буде концертна програма. Це буде в центрі на Театральній площі велика сцена, яку ми привеземо з Києва. І на якій працювали, і на цій сцені, і звук, і світло, працювали Deep Purple, Scorpions, Vanessa May, Alessandra Safina, Jennifer Lopez. От, це є дуже серйозне обладнання, і хороші фахівці, які обслуговують його.
І на цій сцені, на цьому звуку будуть грати і маріупольські теж виконавці. А можна з оборудованням всіх вишеперечислених прихватити? З собою чемоданчик? Так, на всякий случай. Ми домовимося з містом, щоб нам забезпечили охорону, щоб по чемоданчику не розтягали сцену і звук. Хоча, в принципі, буде достатньо, звук є матеріальний. Він настільки якісний, що ті, хто будуть слухати те, що там буде відбуватися, вони будуть відчувати цей звук матеріально. Дійсно, захочеться кусок звуку забрати з собою. Це можна. Внутрі, хорошо, ми договоримося з Маріуполем, що пусть да, звук залишиться внутрі, а не снаружи і не в руках. Так, отже, ми сказали, нагадали про концертні програми. Це буде концерт відкриття 6 вересня. Також кожен день будуть концерти за участі гостей фестивалю. Ми ще уточнюємо імена, так, і їх можна буде побачити вже на афішах, на білбордах. Це питання часу, трошки треба часу, щоб ми їх назвали чітко, хто це буде. І останній концерт, завершальний, це 10 числа на День міста Маріуполя, великий, за участю переможців нових і зірок української естради. Отакі. Крім того, третє – це супутні заходи. Власне, те, що ви сказали, з них, наприклад, фотовиставка фестивалю «Червона рута», історія фестивалю. Ми її привеземо із Чернівців, тому що в Чернівцях є музей Івасюка Володимира, і там зібрані фотографії з першої Червоної рути. Також у нас є ціла антологія фотографій із Червоних рут в інших містах. Як це відбувалося? Фотографії ще невідомих виконавців, які стали потім відомими. Можливо, відеоархів, щоб можна було показати на моніторах, як це все було. Як вони ще молоді зовсім, так, і дійсно дивно виглядає, наприклад, Вакарчук у 86-му році на Червоній руті, так, одне з перших виступів. І ті три пісні, які він виконував на відбірковому конкурсі, можна буде послухати в їхньому виконанні. Це все у нас є. Круто. Це дійсно... От, буду знати фотографію. Так, можливо, нам вдасться зробити такий телезв'язок прямий з цими виконавцями, ну, де би ми їх піймали, так? Ну, наприклад, хтось є у Львові, і ми там десь на площі біля ратуші піймаємо там Вакарчука, який нам скаже, розповість, як він же ж дбає про Маріуполь, що він думає з приводу фестивалю і як він перший раз виступив на фестивалі у Львові, от, на відбірковому конкурсі «Червона рута». Ну і так кожного ми з них половимо, вони будуть розповідати нам. А насправді фотовиставка буде цікава тим, що можна буде подивитися весь спектр, як формувалася взагалі українська естрада, що вона починалася, які були виконавці тоді, так, які зараз. Тобто такі передачі, естафети молодим. Крім того, ми плануємо серію майстер-класів для вокалістів, щоб показати їм, які нові технології для вокалу є. І потім вже ж це буде видно вже на сцені великій, як будуть співати молоді артисти вживу і з дуже складними технічними прийомами вокальними. Вони будуть співати, ми готуємо теж сюрприз для Маріуполя, для України. Це будуть пісні Івасюка в новому аранжуванні зовсім. Тобто ви навіть собі, ну, складно уявити, так, от ми звикли слухати «Червону руту», «Водограй», «Я піду в далекі гори» в такому традиційному виконанні. Ну, зовсім ні разу не чули, як це в поєднанні десь в стилістиці, в поєднанні технологій, наприклад, ну, Селін Діон, так, чи Уітні Х'юстон, чи Агільєри, з елементами українського фольклору. Розумієте, ці технології разом поєднані, як це воно буде звучати в піснях Івасюка. Оце експеримент, так, який ми запропонуємо людям. І перші, хто почує це, маріупольці, що вони зацінили це і, ну, і сказали своє або фе, так, або сказали, що так, дійсно, одобрямся. Тому для нас це, для музикантів, важливий цей експеримент, щоб ми знали, куди рухатись. Адже ж вважаємо, що в будь-якій галузі, яка є в Україні, так, і економіка, політика чи масова музика, ми мусимо задавати тон і показувати нашу якість, як ми можемо це робити. Тому що фактично час настав, коли ми входимо в контекст світовий. Мислення, відношення до роботи, якості, правда, динаміки – це дуже важливі речі. Раз ми вже заявили, що ми бачимо, що ми на Захід йдемо, так? Значить, ми мусимо тримати цю марку. От. Тому ми вважаємо, що «Червона рута» теж мусить постійно виявляти динаміку руху. От. Трансформуватися в соответствии з цим. Безумовно, да? Безумовно. Тому що ми бачимо, як музиканти, що в цій сфері сюди прийде ринок зарубіжний, правда? І нам треба конкурувати. Для того, щоб наше виробництво музичне, так, було конкурентоздатним. Для того, щоб наші фільми українські йшли в ефірі, правда, не тільки зарубіжні. Щоб музиканти мали теж роботу. Тому ми про це думаємо.
І проведення фестивалю, і технічне забезпечення теж дуже важливо. Раніше на першому фестивалі взагалі не було техніки, ніякої. Ми змушені були привезти з Польщі обладнання, яке дуже якісне було, до речі. Не було сценічних конструкцій. Тому зараз фірми, які відомі в Україні, такі як Зінтеко, Феєрія, вони починали з Червоний Рут. Тобто фахівці на заводах так приїжджали на Червону Руту, дивилися, які ми привозимо конструкції зарубіжні, міряли, перезнімали, йшли потім на військові заводи, це все потім робили кустарно, ці всі розміри, так, потім підбирали. І вже потім Червона Рута, наприклад, в 91-93 році там вже робилася на сценічних конструкціях, які тут кустарно були виготовлені. А потім вже дійшли до того, що дійсно вже якісно ці конструктиви робили вже в Україні. Таким чином фірми ці, ну, дякуючи, можливо, і нам теж, стали на рівень світового такого значення. І тому ми вже підтримуємо теж їх, і вони нас. Вони знають нас, як Червону Руту, і ці люди, які працювали ще тоді. От, слава Богу, що вони нам роблять якісь знижки за оренду обладнання. Це дуже важливо. От. Також місто Маріуполь, мер, пообіцяли нам, що теж долучаться навіть фінансово, щоб привезти цю техніку сюди. Це дуже важливо, тому що питання якості є завжди ключовим, правда? Ми б хотіли, щоб на Запорожці їздили також, так? Як на Лексусі. Для цього він має бути якісно зроблений, правда? От так от. Тому і Червона Рута, і якість обладнання, яке буде на ній, ми б хотіли, щоб це було такого світового значення важливого. От я розказав про фотовиставки, про майстер-класи. І крім цього, думаємо, що ми зробимо ще якісь окремі концерти місцевих колективів. Так? Ми це називаємо для тих, хто хоче. От, десь, можливо, в залах ми дамо їм можливість виступити. Оце можуть бути традиційні гурти, але все одно це потрібно для того, щоб вони якісь мали стимул. Уже з приводу молоді, ми плануємо провести також от, кожної ночі нічні музичні кав'ярні. Тому вчорашній день присвятив тому, що їздив по Маріуполі, шукав деякі клуби. Це діє впечатлення. Давайте ну як, я мусив там посидіти, відчути за там каву, попити, подивитися на інтер'єр, ну, якусь атмосферу. От, хоча давно вже таким не займався, ну прийшлось. От, тому фактично вчора в мене був клубний день. І ну, скажу, що теж прикольно поїздити і глянути. Просто треба було собі уявити наперед, як там буде світло, як там будуть виконавці, де вони будуть сидіти, хто там буде що їсти, може щось, якусь каву, чай вип'є. І разом з тим, чи є можливість там, типу такого караоке, щоб там можна поставити обладнання, щоб вони могли там виступити, показати свої пісні. От, і це може бути такий нічний марафон, де вони от покажуть все, що у них є, і між собою позмагаються. Тому що насправді в поп-музиці, в популярній музиці, приїдуть дуже зубасті виконавці, співаки. Це такі, що знають репертуар від і до. Вони знають зарубіжний репертуар, і вони дуже сильні. Це дуже буде сильний рівень, розумієте? От, можливо, те, що ми бачимо на цих X-факторах і зіркових різних телепроєктах, то це буде ще більш крутіше. До речі, телепроекти в Україні, які є музичні, так, шоу, і взагалі всі заходи великі, які проводяться в Україні, концертні, не обходяться без Червоної Рути аж ніяк. Або вони присутні на сцені, хто там виступає, з молодих і старших вже ж, або ж, звичайно, в журі, от, які сидять теж, це Червоної Рути виконавці, той же ж Пономарьов, там, чи Віктор Павлів, чи Океан Ельзи Вокарчук, чи Потап. Розумієте, це все, слава Богу, що завдяки ну, цій роботі, яка проводиться щорічно, постійно, є можливість постійно знаходити нові імена, щоб вони далі працювали вже на Україну. Вже вони самостійно собі йдуть в плавання. От, слава Богу, ними займаються продюсерські агенції, виростають на цьому, так вони мають можливість ними займатися. Тобто пожвавлення індустрії музичної веде до того, що вже музиканти починають рухатись на зарубіжний ринок і представляти Україну. А це вже серйозно. Ну, наприклад, знаємо колектив такий, як Даха Браха, так, відомий. Їхня географія поїздок дуже обширна. Це не тільки країни колишнього соцтабору, так, Польща, Чехія,
Румунія, а це ж, звичайно ж, Франція, Німеччина, Британія і так далі. Ні, в минулому році були у нас в місті. От, бачите, так. І дуже подобалось Маріуполь. Так, це лауреати 2013 року фестивалю «Червона рута», який був у Києві. І також знаковий колектив, зараз експериментальний, дуже крутий, вважаю, це «Duck Daughters». От. Цей колектив, звичайно, побив всі рекорди. Він присутній на концертних майданчиках всього світу. Від Бразилії, Америки, Канади до Монако. І десь навіть в Пенджабі десь вони там були. Тому я би сказав, що цей колектив унікальний тим, що це поєднання всіх стилів. От неможливо навіть фахівці і музикознавці, експерти не можуть визначити, що ж це таке є. От, а насправді вони в собі вібрали такий мікс своєрідний від автентичного фольклору, причому вони володіють дуже давніми зразками, от звуковидобування, технології, до ультрасучасних якихось клубних кабареткових таких, знаєте, якихось напрямків і стилів, що дуже вражає. І тому публіка від самої такої необізнаної до самої продвинутої їх дуже добре хаває. Розумієте, це настільки унікально, і це те, що воно виросло в Україні, це теж дуже важливо. Ні, Монако оказывается... Монте-Карло до Приморського парку міста Маріуполя. Ці дівчатки просто маріупольську публіку порвали. Покорили всі і вся. Тому в Маріуполі їх теж знають і теж знають. Розумієте, так, це епатаж і на гребені, так? Коли вже не знаєш, що ж далі буде, так? Чи воно є естетично, чи ні. Ой, Боже, що ж далі? І ждеш, ждеш, що буде далі. Це непередбачуваність, це є справжнє мистецтво. І буде зв'язаний от з вашим спічем мой следующий вопрос. Как вам развитие современной украинской поп-сцены на данном этапе? Так, в сторону деградації? Чи... Ну, вот ваше мнение. Я би сказав так, що ну, проблемність, наприклад, полягає в тому, що телеканали, звичайно, в них є своя специфіка. Їм треба показувати щось дуже гарне. І добре примазане, так, щоб не викликати якісь конфліктності. Так. Насправді будь-яке мистецтво вимагає постійного перепаду між інь і янь, розумієте, так? Тому що живий організм завжди мусить боротися з чимось. Так само і мистецтво. От присутність, завелика присутність на телеканалах такої смазлівої пупсні. Розумієте, так? Звісно. От, занадто воно все хороше. Насправді, процеси, які відбуваються в поп-музиці, набагато глибше. Звичайно, що ж, якби музичні телеканали показували все те, що відбувається насправді, а це буде в Маріуполі, ми побачимо його вживу, так? Тоді б це було дійсно цікаво для глядача. Тому глядач в поп-музиці обмежений в інформації, розумієте, так? Йому показують тільки те, що потрібно телеканалу, ну, в ніякому разі інше теж. Також це саме стосується, може, навіть більше рок-музики, яка взагалі майже не присутня, справжня на, в засобах масової інформації. Більше, можливо, цим переймаються радіостанції, там ми можемо почути радіостанції, які спеціалізуються на рок-музиці. Там ще бувають цікаві зразки. Ну, не факт, що все є. Ну, наприклад, от у 2007 році дипломантом фестивалю «Червона рута» став гурт «Оторвальд». У 2007 році ще ніхто не знав цей гурт в такому масштабі, так? І ми знаємо, що шлях до популярності, він дуже непростий і має пройти певна кількість років, поки цей гурт почне рухатись, поки його вже помітять і він, тобто ті, хто працюють постійно, вони добиваються результатів. Так само і «Океан Ельзи». В 96-му році взяв участь в «Червоній руті», і майже 10 років пройшло, так, поки він вже дійшов до кондиції. І зараз він тримає марку, і зараз світове турне «Океану Ельзи», і вони в Британії, далі в них в Америка і так далі. Тобто вони фактично своєю творчістю роблять, можливо, більше, ніж всі політики разом взяті для іміджу цілком України. Цілком повністю. Розумієте, так. Правда? Тобто значення їхнє дуже важливе. Тому, якщо там от чиновники розуміють значення масової музики, яке воно може бути, так і підтримують це, то вони потім мають і дивіденди собі ж от, для своїх посад. Так вони можуть сказати, знаєте, ми підтримали, і це дало результат великий для міста, для іміджу. От дуже важливі речі. На заході це розуміють, тому що масова музика вона формує свідомість. І бажано, щоб вона ще мала приналежність до тієї країни, звідки вона вийшла, розумієте? Ми боремося за те, щоб «Червона рута» і один з таких ключових
позицій і критеріїв, що ми мусимо виводити на поверхню, формувати масову музику національно визначеною. Це не просто популярна музика чи рок-музика. От є різні школи у світі, так, масової музики. Наприклад, британський рок. Уже хто би не чув групу, ну по манері, по формі, по грі музикантів, так, по мисленню, вони кажуть, це є з Британії. Правда? Так само явище, наприклад, в Німеччині, Рамштайн. Так? Коли він грає, так він може навіть англійською співати, але це вже німці, правда? О, це школа. Так само школа у футболі. Скажуть, о, так це іспанці грають, 100%, а це італійці. Так? Тобто є манера оця школа. Свій стиль, своє почерк. Звичайно. Те ж саме ми би хотіли, щоб і така ж ідентифікація була і в поп-музиці, розумієте? Щоб, ну, навіть виконавець може англійською співати. Ну, це, скажуть, знаєте, там технологічно і по філософії це Україна. Розумієте? А для нас дуже важливо, щоб це була Україна, тому що кожен митець, представник масової музики чи академічної музики, якщо він десь за кордоном, якщо десь грає, співає, от, свою творчість показує, чи кінематограф, якщо це ідентифікується з України, значить це працює на Україну. Розумієте? Навіть виробник якийсь прийде з-за кордону сюди, вкладе гроші в виробництво велике, правда? Гроші дасть. І він буде знати, що тут стабільно. Тут є такі люди, які представляють інтерес для всіх, так? І ми здатні, як нація, жити добре і якісно. Тому все це дуже непросто. І саме масова музика і «Червона рута», наша функція – це формувати нову ідеологію нашу, українську, і показувати, що ми народ, який здатний на новаторство, на якісь речі, які далі рухають суспільство вперед. От. І я завжди навожу приклад. Коли в Другу світову війну, значить, Черчиллю, прем'єр-міністру Британії, дали такий кошторис, що треба для того, щоб скільки грошей, для того, щоб виграти війну з німцями. Ну, йому дали, він там вивчав, там, стільки треба на танки, на літаки, на все. Він там прочитав уважно, каже, о, добре, що ви там розписали все, будемо давати, підтримувати. Каже, тільки от тут, слухайте, нема однієї статті. Ті кажуть, а чого нема? Знаєте, тут нема на культуру нічого. Каже, так ви що ж, війна йде. А він каже, а для чого ми тоді воюємо? Розумієте, так? Тому теж аналогічна ситуація. Іде боротьба різних світів, розумієте, той, який був, так, і той, який новий. Хтось не зрозумів, так, хтось знаходиться, вагається. Тут дуже важливо, щоб молодь, яка повірила в нове, так, щоб вона отримала підтримку. Дуже важливо. І в цьому, я думаю, дуже важливе значення має не тільки там фестиваль «Червона рута», це і чиновники, це і журналісти, які про це говорять. І це називається нове бачення, коли люди говорять про актуальні речі. Не тільки про все прекрасне, але про те, що ми маємо думати, як ми маємо робити, і як ми маємо кожен день ранком вставати, як зараз, так, і жити сьогоднішнім днем, завтрашнім, планувати. І що ми маємо зробити кожен з нас доброго, так, хорошого, для того, щоб всім нам було потім в майбутньому добре жити. Мирослав, і прежде чим ми з вами попрощаємося, завжди у кожного гостя, хто живе в Маріуполі, спрашуємо, чим вам запам'ятався наш город от на даний момент, на даному етапі? От мені просто повезло, тому що я вже декілька разів був у Маріуполі, так? Угу. Якби я перший раз, очевидно, я думаю, що я би порадив тим, хто приїжджає в Маріуполь, спершу, значить, ні з ким не зустрічатися і самому пройтися. Розумієте, так? Тоді, значить, біля тебе нікого немає, ніхто тобі не говорить під вухо. І ти йдеш своїми думками і споглядаєш місто, архітектуру, заходиш в вулички. І от тут якраз, коли ти зосереджений сам, так, і можеш собі дозволити от, розслабитись, ти помічаєш оці старовинні будинки, ландшафт міста. Заходиш, наприклад, в центральний парк і бачиш море, такий спокій, подих повітря морського. Дивишся на обличчя людей, які відкриті і здатні спілкуватися. У них хороша реакція, вони продвинуті, розумієте? І це стосується будь-якого соціальної верстви населення, розумієте? Так, що ти завжди запитаєшся, і він міняємо, скаже, значить, вам треба пройти туди, так? От, ви там, щось у вас випало з кишені, будь ласка, візьміть. Тобто, ти відчуваєш себе от в комфорті. От, власне, коли ти з'являєшся в перший раз в місті і відчуваєш комфорт, це вже дуже багато. Ну, от. Тобто, я думаю, що не кожне місто може похвалитися от такими зразу відчуттями.
До якогось міста треба звикати довго, так, якийсь час. А я думаю, що Маріуполь – це те місто, коли з першого разу ти можеш вже зрозуміти, що ти недаремно сюди приїхав. Я уверен, що ви будете чувствовать себе комфортно, когда будете організовувати самый старый, такой важный для города и для всей нашей большой страны фестиваль «Червона рута». Друзья, у нас в гостях был исполнительный директор Всеукраинского фестиваля современной песни и популярной музыки «Червона рута» Мирослав Мельник, которому мы говорим большое спасибо. Большое спасибо, что приехали к нам в город. Большое спасибо за то, что организовываете такой фестиваль. Большое спасибо за то, что так рано проснулись и пришли к нам в гости в эту студию. Дякую. До встречи. И мне кажется, Мирославу удалось изменить отношение к фестивалю. Если раньше это было развлекательное событие, то теперь мы будем относиться к этому музыкальному действию как вот к такому событию, которое может изменить, изнутри изменить человека. Спасибо большое вам, что смотрели наш эфир. Не переключайтесь, дальше будет еще интереснее. Доброе утро. Доброе утро.